Глядачі, ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. В описі до відео та коментарях посилання на наш новий канал. Підтримайте. Ми вже розповідали вам про те, якою цікавою і неоднозначною особою в українській політиці є екс-регіоналка Інна Богословська. Але мало хто знає, що у Інни є не менш талановита і не менш одіозна донька Анастасія. Як і прийнято у політичних колах, донька пішла по стопах своєї матері, і про неї також можна знайти багато цікавої і скандальної інформації. Анастасія Суріна, донька політика, носить прізвище батька, стала для Богословської ранньою дитиною. Проте це не завадило Інні Германівні побудувати успішну кар'єру, і донька змалечку слідкувала за своєю мамою і, як то кажуть, набиралася досвіду. Як і мати, Настя закінчила юридичний факультет того вузу, який закінчували її мама і бабуся, а саме Харківський університет імені Ярослава Мудрого. Молодша Богословська пішла спочатку в бізнес і стала власницею фірми по організації торжеств «Гастрольне агентство» – «Пологовий будинок». Зазначимо, що Інна Богословська також починала з бізнесу і лише потім подалася в політику. Як і її донька, яка у 2015 році стала радником тодішнього губернатора Харківської області Ігоря Райніна. Так Анастасія отримала посаду радника голови Харківської обласної державної адміністрації зі зв'язків з громадськістю та ЗМІ. «Вчора я стала радником губернатора зі зв'язків з громадськістю та ЗМІ. Правда, на волонтерських засадах, але й на цьому спасибі. Чекаємо від вас будь-яку інформацію, питання і прохання по темі. Спробуємо вижити максимум з цієї посади», – писала тоді Анастасія у соцмережах. Правда, її політична кар'єра протривала недовго, і посада радника губернатора як стала першою для Богословської молодшою, так і останньою. Після невдалих спроб у політиці Анастасія Суріна повернулася у бізнес і пізніше стала власницею усіх активів своєї матері. Як і її скандальна матуся, Анастасія полюбляє розкішний спосіб життя. Дорогий одяг, елітний відпочинок і головне – похвалитися усім у соцмережах. Так Настя Суріна часто публікує у мережі фото з відпочинку, красується на дорожезних курортах і демонструє свою фігуру. Ну, звичайно, як прості українці, вона не пахає, можна і похвалитися стрункими ногами. До речі, як і у Богословської, у Насті не дуже склалося з особистим життям. Відомо, що вона була заміжня, але розлучилася з чоловіком через постійне домашнє насилля. Щодо сьогоднішнього сімейного станку жінки, нічого не відомо. Після багатьох публічних проколів Анастасія Суріна відійшла у тінь і тепер рідко з'являється на публіці. Жінка присвятила себе бізнесу і у політику більше не лізе. Хоча ловити тут їй точно нічого, і відома мама теж не допоможе. Адже віднедавна і сама за бортом. Там і бажаємо їй залишитися. Глядачі, ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. В описі до відео та коментарях посилання на наш новий канал. Підтримайте!